Молоді люди від 14 і до 35 років – усі можуть стати представниками молодіжної ради Кам'янського. Активних та ініціативних зазвичай пропонують школи або представники студентського парламенту. Утім, цього разу їхні рекомендації не обов'язкові. Тепер потрапити до складу молодіжної ради можуть усі бажаючі. Були такі випадки, що дитину не подали від школи або від студентського парламенту, а вона активна, ініціативна і хоче щось змінювати, а в неї нема можливості. Тому в цьому році ми так вирішили. Зараз в молодіжній раді 21 представник. Її склад оновлюють регулярно. Це тому, кажуть, що молодь часто змінює місто навчання та роботи. Утім, обирають представників ради завжди ретельно, бо саме за ініціативи цього представницького молодіжного органу у Кам'янському організовують чимало розважальних і освітніх проєктів, квестів. Діана Сіра вже кілька років у складі молодіжної ради, каже, намагаються співпрацювати з великою кількістю городян. Цікавляться їхніми вподобаннями та проблемами. Молодь хоче розвиватися, просить, щоб ми проводили якісь тренінги, тому що в школі не вистачає їм цих знань. Ініціативи та проєкти молодіжна рада обговорює з фахівцями управління молоді та спорту Кам'янського, а ці вже шукають ресурси для втілення ініціатив. Разом щорічно організовують масштабні заходи до Дня студента та Дня молоді, а також численні спортивні заходи. Формується молодіжний совіт. Я великі надії возлагаю, тому що появляться нові енергічні молоді люди. Плюс вчора я збирав директорів ДЮСШ наших спортивних школ і теж їм пропонував, щоб вони активно поучаствовали, тому що я знаю, що серед спортивних тренерів і молодіжі, які займаються і добре виступають на соревнованнях, приносять славу нашому городу, є молоді хлопці, які, я думаю, з удовольствием захочуть теж бути в молодіжному совєті. Щоб долучитися до складу молодіжної ради Кам'янського, треба подати заявку до управління молоді та спорту. Зробити це можна протягом найближчих 2 тижнів. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».